Слава Ісусу Христу! Це «Живе телебачення» медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». І сьогодні ми знову говоримо про зцілення ран війни. Війна триває, рани, так чи інакше, кровоточать, моральні, фізичні, духовні. І тому ми шукаємо шляхи зцілення, слухаємо про досвід кожного нашого гостя чи нашої гості і розуміємо, що людей, які дають собі раду та ще й іншим допомагають навколо дуже-дуже багато. Сьогодні з нами Анжела Ярмолюк, українська співачка з Криму, композиторка, авторка більше 300 пісень, заслужена діячка мистецтв України. Уже саме словосполучення «співачка українська з Криму» наштовхує на розуми про те, що, звісно ж, Анжелі довелося з Криму поїхати. Вона адаптувалася на певний час в Києві, аж поки повномасштабна війна не наздогнала її тут. І, звичайно, в перші дні повномасштабної війни – Анжела, як патріотка, ухвалила для себе дуже сміливе рішення. Вона пішла в тероборону. Тепер вона вже є ветеранкою Збройних сил України, повернулася до волонтерської діяльності, працює солісткою академічного ансамблю пісні та танцю Національної гвардії України і хоче відновити свою журналістську діяльність на радіо. Зрештою, про все це ми будемо говорити в контексті того, як людина не втрачає орієнтирів в житті, як людина не втрачає надії на все хороше. А все хороше в нашому уявленні всіх українців – це наша перемога у цій великій війні. Анжело, вітаю в нашій студії, рада зустрічі. Вітаю сердечно, теж дуже рада бути сьогодні у вас. Отже, війна триває в вашому житті від 2014-го, коли Росія віроломно анексувала Крим. Ми сподіваємося, що тимчасово анексувала. Ви ухвалили для себе рішення звідти виїздити. Це було важко? І чи могло бути по-іншому? Звичайно, для всіх було дуже неочікувано. Кінець лютого, анексія Криму, всі ці зелені чоловічки, ці всі заворушення, які там відбувалися, ми всі слідкували за цим, звичайно. І це було досить неочікувано і досить важко сприйняти, тому що багато хто виїжджав з Криму, і ми всі сподівалися, що це тимчасове. Що це тимчасово, на пару місяців буквально такого не може бути взагалі. В принципі, апріорі, і тому ще трошечки, трішечки, і там, і все буде добре. Ніхто не думав, що це затягнеться так надовго. На жаль, от, але, звичайно, я в це щиро вірю, тому що Крим ми повернемо, Крим – це Україна. В мене, завжди кажу, я відкриваю свій український паспорт, в якому написано «Місто Джанкой, Автономна Республіка Крим, Україна». І я не розумію, як хтось вирішив, що він у мене забрав мою малу батьківщину. От він просто забрав. Як? Такого бути просто не може. І, звичайно, сприйнялося важко. Дуже важко це сприйнялося. Звичайно, що я спілкуюсь, ми, кримчани, тут підтримуємо один одного дуже тісно, спілкуємося, говоримо. У мене і на роботі навіть є колега, теж дівчинка, заслужена артистка України, Катя Пушкіна, вона теж з Криму, з Феодосії, ми спілкуємося, Крим сниться. Я нещодавно, мені знився сон, я їхала з Сімферополя до Ялти на тролейбусі, просто їхала, я пам'ятаю ці кожне дерево, там кожен поворот, і ти знаєш, ну, якось так і розказувала це колезі, і ми там сиділи, плакали разом. Ми таке, ну, тобто, звичайно, звичайно, скучаємо, звичайно, хочеться повернутися в український Крим, підтримувати своїх, тому що коли ти зідзвонюєшся, слава Богу, що це ще можна робити, є можливості там. Тобто є у вас люди, які також чекають, звичайно, що Крим повернеться, люди, які в Криму хочу сказати, залишаються що, Україні. Що люди дуже зрозуміли, що налякані, і вони в певній ситуації зрозуміли, що всі не могли виїхати, тому що багато в кожного причин і від сім'ї, від житла, і багато, не треба про це розказувати, я думаю, так дуже детально. Але те, що там українці, які нас чекають, це правда. Зрозуміло, що там велика кількість кримських татар, які всі проукраїнські підтримують Україну, це зрозуміло. Але є і українці, які чекають. Я завжди кажу, я українка з Криму. І ми є, і нас не так мало. Ми чекаємо свого повернення в Крим, там і чекають наші друзі, знайомі, родичі, вони чекають. Uh-huh. Тому що їм дуже складно зараз, дуже складно, їх, якщо люди вийдуть на якийсь протест, це ми чудово розуміємо, що вони попадуть в російські тюрми, попробують, потім ми знаємо, ці такі шляхи тривали, як можна людину звідти забирати, як це тяжко, і це, ну, треба робити це іншим шляхом. Uh-huh. А чи відчувають наші українці в Криму зараз, що українська армія вже близько? Адже
вже повідомлення про те, що наші героїчні збройні сили влучають в якісь військові об'єкти, чи скупчення російської сили ворожої, вони чи не щоденно з'являються? Знаєте, як казала одна моя знайома, до речі, дуже літня людина, увіця, вона каже, ви передайте нашим хлопцям, хай все більше долітають наші дрони, каже, ми почекаємо, ми потерпимо, каже, хай роблять свою роботу, ми потерпимо. Мене це вразило, бо це дуже літня людина, але вона каже, ми потерпимо, ми вас чекаємо. Навіть в таких обставинах важких, як анексія, як репресії з боку окупаційної влади, люди в Криму не втрачають надії, люди чекають, і Україна обов'язково повернеться у свій рідний Крим, там нас чекають. Анжело, ви після того, як приїхали до Києва, начебто налагодили нормальне, спокійне життя, не знаю, наскільки воно було спокійне, якщо ви все рівно зідзвонювалися зі своїми кримськими друзями, але як почалася повномасштабна війна, ви пішли в тероборону. Не кожна жінка ухвалила для себе таке рішення? В мене не було великого такого, знаєте, щоб я думала, переживала, чому такого прийняття рішення. Великих роздумів не було. Я ще 13-го року волонтерю. З квітня 14-го моя перша поїздка вже була на схід до хлопців. І я постійно, це мінімум одна поїздка на місяць. Ми з волонтерами, з концертами, по-різному ми виїжджали на схід, на фронт, до наших захисників. І я бачила все те, до чого були не готові люди, те, що відбулося на початок повномасштабки під Києвом. Я це все бачила, але на сході, на Донеччині, на Луганщині. І для мене не було ні шоком. Я знала, що я була впевнена, що буде повномасштабка, тому що я завжди кажу, що для Путіна сакральним місцем є місто Київ. Для нього тут ця пуповина, і він буде, інакше йому сенсу нема, для чого це все. Пуповина там наша, він просто хоче її заграбати. Я маю на увазі, що він вважає з його точки зору, по його якійсь ненормальній логіці, чи я не знаю, як сказати, для нього було дуже логічним захват. Ну, тобто я це розуміла, тому що це такі загарбницькі оці бажання, і він буде рухатися далі, тому що інакше там Донеччина, ну, сенсу йому було по великому тільки рахунку. Початок. Так. І тому, коли почалась повномасштабка, вже 27-го числа я вже прийняла присягу військовослужбовця Збройних сил України. Чи багато було жінок? Для мене це було взагалі, коли читала присягу, це було взагалі там в підвалі, але це ми офіційно приймали цю присягу, це було дуже щемно, стояв весь батальйон. І були жінки, звичайно, в основному медики, якщо брати наш батальйон, то це були медики більше. І це було дуже щемно, я ніколи не думала, що я буду зачитувати присягу військовослужбовцями, кожен зачитував. Це все. От, звичайно, я не могла сидіти вдома. Я розуміла, у мене багато друзів, багато знайомих, і я мала вже інформацію, що групи ДРГ по Києву, що де вони заходять, з якої сторони їх більше, з якої сторони менше. І сидіти і чекати, що до тебе прийде додому людина, і ти без зброї, беззахисна. Ну, ні, це було неправильно для мене. І це було свідоме, швидке рішення, Печерський військомат, 205-й батальйон. Які вам завдання доводилось виконувати в складі тероборони? Ну, ви не є кремезною, ви не є високою, ви не є такою на вигляд, знаєте, силачем, який би міг брати участь у якихось штурмових операціях, штурмових завданнях? Ні, звичайно. В батальйоні є різні посади, це зрозуміло. І кожен виконує те, що він може виконувати. Враховуючи те, що я непогано знала певні програми комп'ютерні, такі як Excel, там, Word, мене відразу поставили на склад зброї, я займалася тим, що отримувала, видавала зброю. Так, склад РАО, і я цим займалася по нашим підрозділам. Звичайно, трохи було лячно, тому що я чудово розуміла, там, де я знаходжуся, я весь час була на цьому, там знаходилась. Я розуміла, що якщо хтось здасть це місце і туди прилетить, то це, ну, тебе навіть по частинах не зберуть, тому що там велика кількість всього була, це зрозуміло. От, і, да, це, звичайно, це було складно, тому що в мене колись запитували, що для тебе там було, ну, найскладнішим. Я казала, відкривати дерев'яні ящики зі зброєю, тому що це треба вміти відкривати. Вони важкі, це доски, це, ну, якби цьому було досить. От. А так, звичайно, я завжди кажу, що в кожного, хто йде, кожному знаходиться саме те місце, де він може бути максимально корисним. Тобто, якщо я могла швидко робити облік,
Це дуже важливо було, тому що на початку, коли роздавались ті самі автомати, і їх навіть не закріплювали за людьми, не до того було часу, не було, тому що ми не знали, що буде через півгодини. Uh-huh. От, але це має бути облік, і це обов'язково має бути правильно. То і ти потім починав з того, що ти підбігав до кожного військовослужбовця, запитував прізвище, розвертав номер автомата, записував все, таким людина розписувала. Облік робив. Звичайно, і ми дуже швидко це зробили. Не було ні паніки, не мені подобалось тоді, що звичайно, що людей під військоматами було страшенно велика кількість. Всі приходили не зрозуміло, що не маючи досвіду ніякого. Взагалі військової служби, там військового досвіду ні в кого не було. Але люди хотіли бути корисними своїй державі, хотіли захищати свою країну. І ми дуже швидко навчалися, всі проходили швидко навчання, правила поведінки зі зброєю. Взагалі, ну, військові знають, про що я говорю, ми дуже швидко навчалися. Угу. І якби не мій особистий, так скажімо так, стан здоров'я, да, напевно, продовжила б служити надалі. От. Ну, а так, мої, я кажу, 9 місяців в служби в армії, в нашому війську. Я вважаю за честь те, що я була дотична до цього. Я, та, дійсно, взяла замість мікрофона, взяла зброю в руки. Це було досить незвично. До речі, чи знали в вашому батальйоні, чи вашій бригаді, чи вашому підрозділі, що ви співачка взагалі? Для багатьох це було, ну, комбату я сказала, в принципі. Він дуже довго не міг зрозуміти, тому що, ну, в принципі, така професія, яка творча, яка зовсім... Ну, знаєте, в чому складно? Творчим людям дуже складно, тому що ти в рамках... Ти в армії, ти на службі, ти в рамках, ти виконуєш чітко поставлені задачі, і в тебе немає, як в творчих людей, вправо, вліво, а щось сказати, а аргументувати, а пояснити. Тобто оце було, треба було швидко зібратися, сконцентруватися, і, ну, мені це швидко вдалося, в принципі, і працювати те, що потрібно. Ви кажете, тоді було стільки людей, які горіли бажанням служити своїй батьківщині, захистити свою батьківщину, під воєнкоматами були величезні черги. Чи вважаєте ви, що оцей весь пасіонарний контингент, якщо так можна казати, я не знаю, чи правильно, чи це взагалі шанобливо по відношенню до цих людей, що він якраз і пішов туди, куди мав піти, захищати батьківщину. І от зараз справи у нас кепські, навіть за останніми соціологічними дослідженням таких людей, здається, стало набагато менше. Ну, я вам хочу сказати, тоді дійсно були шалені черги під військоматами. В моєму 205-му батальйоні він загинув на Донеччині, зараз Саша, йому був позивний археолог. Він з села Лісники, під, ну, майже поряд біля Києва, він пішки 3 дні підряд приходив, стояв черга, щоб його взяли. 3 дні ходив, його таки взяли. Він дуже-дуже хороший хлопчина, він справді археолог, він дуже гарно розбирався в картах, в усьому, і його дійсно професія була дуже потрібна, тому що зрозуміло, що військові працюють з картами. Mm-hmm. От, і... тоді всі хотіли, тоді був страшенно такий підйом був. Зараз, звичайно, що десь він зменшився. Зменшився, я вважаю, тому що зараз, на жаль, наша держава, влада, керівництво, вони зараз, на жаль, не дають гарантії людям, які йдуть, гарантії повернення коли. Тобто це якийсь от квиток в один кінець. І це багатьох лякає. Тобто, ну... І мають бути чіткі терміни. Я за що ротації, говорю, людина так? має розуміти, що да, я да, буду там рік, наприклад, там без, але потім мене виведуть. Тобто, да, тому що зараз навіть у військових, у кадрових військових, яких позакінчувались контракти, вони ж не повертаються. В них воно це автоматично продовжиться до кінця військового стану. Так? Mm-hmm. І це теж неправильно, тому що треба робити ротації, треба робити і давати можливість видихувати. Тільки як ми налагодимо саме оце. Тоді буде все нормально. Тому що коли люди будуть знати, що їх виведуть, вони відпочинуть і вони знову підуть. Мене дуже багато друзів військових, які кажуть, мені б місяць видихнути, я ж не звільнюся, я ж не втічу, я повернуся, я буду захищати, я піду до побратимів, я буду далі воювати, дайте видихнути. Просто видихнути, підлікувати свої болячки, як в усіх зараз це зрозуміло. Тому що, я, до речі, зараз дивуюся, ми всі тоді були, приходили, ніхто не питав, який там стан здоров'я, зрозуміло все. Да? Ми жили там по підвалах. Там спали там в спальниках на карематах на підлозі, все, ну, тобто такі умови були. Ми людина, коли на адреналіні, вона багато що витримує. Але наступає момент,
коли треба дати можливість відновитися, просто правильно відновитися. І от коли ми це будемо робити, от тоді буде набагато, і військо буде більше відпочившим, і воно буде більш результативнішим. І це досвід людини, яка вже точно знає, що таке Збройні Сили України, яка 9 місяців була військовослужбовицею, а зараз є ветеранкою Збройних Сил України. Ветеранкою лише за статусом, але ви активно допомагаєте армії, ви волонтерите і ви працюєте в ансамблі пісні і танцю Національної гвардії України, тобто це ще і гуманітарна допомога, мистецька допомога фронту, так? Коли ви отримали цей статус ветерана, ви одразу знали, що підете вернетеся в волонтерський рух? Я знала, це навіть не обговорювалося. Апріорі це я знала, що я максимально маю допомагати далі, їздити, підтримувати, робити все, що можна. Допомога дуже змінилася. Я можу по роках розказувати, яка армія була в якому році і які потреби були. Тому що порівняти 14-15 рік, порівняти, там, наприклад, 20-й, 21-й, 22-й рік, це, ми тут, якщо беремо 15-й рік, там, 14-й рік, то ми навіть не знали, якщо такі дрони безпілотні. Пілотники, все на світі, війна швидко змінюється, вона модернізується дуже швидко. І на сьогоднішній день концерти вже пішли, знаєте, як додатковий бонус. Просто приїхати. Тобто ми не їдемо з концертами, ми їдемо з допомогою, але за можливості ми збираємо певну кількість людей. І знову ж, якщо порівняти концерти, які відбувалися тоді, і зараз це ми тоді могли по будинках культури. Військові дуже люблять наші хлопці і дівчата, захисники з місцевим населенням. Це завжди було дуже гарно і щемно. Ми були розташовані, виступали, могли зібрати велику кількість хлопців, вони могли підійти. Зараз цього і близько немає. Тобто зараз в мене така колонка на акумуляторах, їх вистачає на 4 години, тобто 4 концерти можна зробити. І це так, або бліндаж, або десь хата, тобто там 10, максимум 15 чоловік, все. Тобто десь тебе хлопці заховають, або якась посадка, там, що там десь розвідники, там можуть бути посадки, наприклад. Ти там приїхав, поспівав, потанцював з ними, відпочили, переключили емоції, і слава Богу. І це, я ж кажу, як бонус. А в основному ми допомагаємо, збираємо кошти, робимо тут благодійні концерти, збираємо кошти, FPV, РЕБи, прибори нічного бачення, колеса, машини складно, але теж, слава Богу, я теж зібрала була на машину, виставляла на Фейсбуці. Мені дякую безмежно всім, хто долучився. Ми такі це зробили. Ми купили машину купили для хлопців. Бо це все такі розхідники, які дуже швидко, на жаль, потребують заміни, і ми допомагаємо. Я безмежно вдячна, я співпрацюю з моїми дарницькими волонтерами, з пані Раїсою Шматко, шалена жінка. Я не була завжди... вона нашою гостею, всі ми пам'ятаємо її розповідь. Вона сказала, я за Україну порву любого. От буквально її слова, вона така відважна. Ми з нею дуже схожі в цьому, і от ми з нею постійно теж їздимо, вона мені телефонує, каже, Анжелочка, у нас виїзд, там за добу збираємо, сідемо, і я, звичайно, підключаюся, і вона робить колосальну роботу. Такі люди для мене особистості, великі особистості, тому що на них тримається багато. Їй не треба, розумієте, створювати там величезні благодійні фонди, наймати штат людей, тримати там щось на зарплаті, ще щонебудь, залишати собі якийсь відсоток, там, як буває, що щось провели там собі. Вона все віддає, все, тому що їй всі телефонують, до неї всі приїжджають, її всі знають. Я скільки з нею їздила, скільки в нас ситуацій було, коли там фактично серед поля зупиняється джип або доганяє нас і каже, пані Раїса, це ви мама Раю, і такий кремезний там під 2 метри зросту воїн піднімає, обіймає, цілує і каже, боже, як я вас радий бачити. Це дорогого вартує. Це напрацьовується роками і я її безмежно шаную. От вона якраз про це говорила, що для неї зціленням є поїздки на фронт, на найпекельніші точки, спілкування з тими, хто виконує найстрашнішу, найважчу, найвідповідальнішу роботу. І от іноді думаєш, люди втомлюються в тилу, кажуть, ну скільки можна збирати, скільки можна там донатити. А для неї, як і для вас, вочевидь, оце і є зцілення. Як навчитися зцілюватися там, де ви найбільше потрібні, там, де насправді от пекло? Мені, я дуже творча людина.
для мене дуже є важливим. Я приїжджаю звідти дуже наповнена, наприклад, і мені хочеться написати про цих воїнів, їх возвеличити, дати їм шану. Мені хочеться писати, які це неймовірні люди, які це колосальні люди. У нас крайня поїздка була, ми з пані Расю їхали. Це був Лиман, тут і Серебрянський ліс. Ми їхали і пішли прильоти. Ми їдемо по дорозі, а нас там взрив. Їдемо, тому що нам треба відвезти те, що ми веземо. Ми веземо дуже серйозні речі. Їх треба довезти. В нас точка зустрічі нам скинули, і зв'язку нема. Ми маємо до неї доїхати, до цієї точки. Тобто, розумієте, ми маємо це зробити. От, і коли ти приїжджаєш, тебе там чекають. Ну, це дуже важливо. Коли ти розумієш по своїй допомозі, скільки, ну, що ти допомагаєш, це теж дуже важливо. Тому, звичайно, ти відчуваєш свою необхідність. Там. Потім для мене, як для творчої людини, зазвичай концерт, от хлопці, ми починаємо, вони, так, у нас у тому там днюха, вон, можеш привітати якось? Ну, звичайно. І я людину вітаю, запрошую потанцювати, співаю щось про кохання, наприклад, да? Якісь хороші речі говоримо. Да? Помінявся формат самих концертів, наповнення програми міняється, тому що я зазвичай виконую свої авторські пісні. Це моя така фішка, якщо можна сказати. Але хлопцям хочеться поспівати разом, не всі вони знають мої пісні, це зрозуміло і це нормально. І я стала брати до репертуару ще народні пісні, або дуже відомі українські пісні, які от вони можуть разом поспівати «Червону руту», поспівати «Черемшину», заспівати «Гуцулка Ксеня». От вони знають ці пісні, їм хочеться оцієї єдності. І туди, куди ми з пані Рейси приїжджали, вони казали, яка артистка з Києва. Вони кажуть, зараз концерт невеличкий. Каже, яка артистка з Києва, що з ума зійшли, де тут? Хто, якийсь артист з Києва приїхав. Як вони мені казали, пані Рейсі, вона запитувала, що там наступного разу там вам привезти, які, бо вона завжди запитує, на нас, так, які так. Потреби потрібні. Вони кажуть, та ні, на все, в принципі, є, привезіть через цю дівчинку з колонкою. Ну, мене ж це. Я її можу поставити серед дороги, в принципі. Да? Вона працює на акумуляторах, мікрофончики, і ми просто робимо концерт. Все до речі, ви спростовуєте цим легенди про шоу-бізнес, якому потрібно там список вимог перед концертом. Здається, це взагалі смішно. Чи це війна вже настільки спростила все, чи не кожного, до речі? Ви знаєте, от я як артист, з 14 року їжджу з концертами до наших захисників. Таких, як я, це не в плані того, щоб себе похвалити. Нас дуже мало, ми один одного дуже гарно всі знаємо. Ми чітко знаємо, хто їздить і хто де виступає. Тому що коли артисти говорять, що ми виступаємо для наших захисників, вони не лукавлять, вони кажуть правду, але не виступають в Київській області. Можуть виступати перед військовослужбовцями, які вийшли на ротацію, наприклад, у Львівській області, на полігоні десь ще. Тобто це правда, вони виступають для військовослужбовців, вони не виступають там. Тобто ті люди, які... А ті кажуть, привезіть там дівчинку з колонкою. Вони навіть не запам'ятали, як мене звати. Це прибігли, там стояли танкісти, і вони не встигли. А ми вже мали їхати на другу точку, ми не могли залишити, щоб зробити їм концерт. І вони прибігли, кажуть, привезіть нам наступного разу, тому що вони там живуть в емоціях агресії, злості, адреналіну. У них більше такі, ну, не то, що негативні, але такі емоції. Вони заряджені на війну, це зрозуміло. Вони повинні сконцентровані бути на таких емоціях. Але коли людина весь час в такому стані, це не є правильно. Чому от завжди от ця хвиля, коли наші військовослужбовці, завжди в наших воїнів котики, собачки люблять, підгодовують, гладять, називають там. От ми приїжджали, у кожного от спальники лежать, а то в одній там було, в одному з бліндажів. І в кожного кошеня сидить отак, на кожному спальнику, в кожному своє місце, свій хазяй, господар, так? Тобто вони один не лізуть в одну кучку, там всі кожен з такою гідністю, тобто я чиїсь, я є. Я чекаю свого господаря з завдання. Чоловікам хочеться, нас же ж не пропали, і в них не пропали ці відчуття любові, ніжності, співчуття, вони є, і вони теж потребують реалізації цієї емоції. Тому що треба, і саме концерти дають цю можливість. Ми можемо посміятися, ми можемо поплакати, ми можемо потанцювати і видихнути емоційно, да, і коли ти, в тебе там місця навіть взагалі нема, але тебе хлопці стоять і отак, і ми витанцьовуємо, це робимо, розумієте, вони набираються позитивних емоцій. У мене є пісня, я її дуже люблю, тому що в цій пісні, це на слова прекрасного поета Сергія Вовченка, пісня називається «На любові тримається світ». І в кожному приспіві ця фраза повторюється тричі. І от у мене всі чоловіки на кожному концерті, ну, дівчата, зрозуміло, військові, вони
кричать. І коли оце, знаєте, от чоловічі голоса кричать, на любові тримається світ, люди зі зброєю, я розумію, що любов рятує цей світ. Розумієте, ми не росіяни, в нас є співчуття, в нас є любов, в нас все є, і в наших захисників це все є. Просто на сьогоднішній день ми маємо захищати нашу країну, і в нас такого більше. Але любов, вона тримає цей світ, і так буде, тому що по-іншому не може бути. Творчість в час війни, творчість в окопах, творчість в бліндажах. Я знаю, що ви дуже цінуєте творчість тих, хто зараз в Збройних силах України, і у вас є певні творчі плани щодо реалізації цієї творчості, щодо оприлюднення цієї творчості, популяризації її. Ви, як людина, яка вже є ветеранкою ЗСУ, ви можете допомогти популяризувати творчість тим, хто зараз в ЗСУ. В який спосіб? Ви знаєте, кожного разу, коли ти приїжджаєш з концертами, я за кожну пісню я трошки щось розказую, бо чому вона написана, яка історія, по-різному це буває. І коли ти у мене багато є батальйонних пісень. Для рот я писала. Вони просять. Вони це просять, щоб були такі пісні. Вони, напишіть про нас. Це завжди такі прохання, пропозиції є. Але коли ти приїжджаєш сюди, починають на Фейсбуці мені писати. Воїни. Ви знаєте, я там іноді пишу щось, може ви подивитеся, може раптом воно сподобається, ну я не знаю, ну я там таки щось пишу, ну може подивіться. І вони пишуть, я не кажу, що це висока поезія, там, так, класична поезія. Але це такі неймовірні, є пронизливі тексти, що я коли почала читати, я зрозуміла, що ну, та музика, от я не знаю, як вам пояснити, як композитор, я чую музику в поезії, я чую музику в словах, і вона все, вона вже є там. Я не можу не написати пісню. І в мене почало набиратися таких творів дуже багато. Mm-hmm. І я думаю, що з цим робити? Я їх співаю на концертах, і вони страшенно зачіпляють, вони страшенно подобаються військовослужбовцям, воїнам, тому що вони написані такими ж. От, коли Володя Шевченко, прекрасний поет, я коли прочитала його поезію, зараз, якщо не помилюсь, то я і прочитаю початок пісні, який називається «Війна». Тут нас вітер з дощем по обличчю безжально б'є. Небо падає і лунає смертельний сталевий грім. Тут ти будеш тільки тим, хто насправді є. Війна швидко змиває нотатки із зайвих рим. Ну, життя, як воно і ти, є. І ти коли хлопцям співаєш цю пісню, і вони кожне слово через себе пропускають, бо це чесно. Для мене дуже важливо, з чим ти приїжджаєш. Для мене кожен концерт – це не монолог мій, це діалог має бути. І тому отаких пісень мене набралося досить багато. Уже зараз закінчую макет збірки пісень. От, на жаль, вже деяких хлопців навіть немає в живих, з якими ми зробили ці пісні. Я хочу, щоб вони залишилися хоча б тут в піснях. Я маю це зробити. Їх світлинами, трошки там буде про кожну трішки написано. Я обов'язково це зроблю. І подивимося. Я приїжджаю, можливо, знаєте, окремо концертну програму зроблю. Мені б хотілося зробити на кожен концерт, коли я приїжджаю, є хоча б одна людина, яка там співає непогано. Тому що якийсь там побут, все, якесь спілкування, відпочинок, завжди є людина, яка там може або вірші почитати, або поспівати, це 100%. І я завжди кажу, виходь на сцену, давай поспіваємо. Тобто, давай поспіваємо, з дівчатами ми дуже гарно співаємо. Мені так хочеться їх запросити. Бувший Жовтневий палац на Майдані Незалежності, зробити таку величезну концертну програму з нашими захисниками. Я знаю, з ким я, що ми співали, я знаю, кого я запрошу і з ким це можна зробити. Ну, мені дуже хочеться цього зробити. Просто питання, на жаль, фінансове, це як завжди для таких подій. І, звичайно, хочеться, щоб це було і записано, щоб це була відеозйомка, щоб це було правильно, гарно зроблено. Я сподіваюся, ми це зробимо. Я дивлюся на вас, такі іскри просто, знаєте, від кожного вашого слова, якісь такі іскринки, зоринки розлітаються у нашій студії. А оце «На любові тримається світ», ця пісня, вона десь є в доступі, щоб ми вказали нашим слухачам і глядачам, аби вони це теж зрозуміли і підспівували. Звичайно, є. В мене є на YouTube-каналі, є мій канал. Як називається? Анжела Ярмолюк. Анжела Ярмолюк, YouTube-канал. Долучайте, підписуйтесь обов'язково, там пишіть коментарі. Я дуже до цього щиро ставлюся і дуже буду рада. Там багато пісень. До речі, в мене багато там...
цікавих архівних відео з моїх поїздок, але які змонтовані під пісню. Тобто дуже багато, тому що багато архівного матеріалу. Ти приїжджаєш, тобі хочеться поставити, показати, а ти не можеш це робити. Так. Ти не можеш це робити. Тому, бойові позиції. Тому, я ставлю відеозаписи, там 18-й рік, 17-й рік, 20-й, десь отакі моменти. Тобто це не по приїзду, не зразу, тобто має пройти трішки час. Але там дуже багато класних відео. У мене ще одна пісня «Я щастя бажаю всім». Вона теж всім заходить. Я не знаю, чому на неї плачуть. В основному жінки постійно, коли це десь ми виступаємо для цивільного населення. У мене нещодавно в Бучі був концерт, і жінки співають зі мною разом і плачуть, і все. А там теж гарні слова, але... А я знаєте, якого вам щастя зараз бажаю? От той концерт, що ви сказали, щоб залучити воїнів, які пишуть вірші, які пишуть музику, які можуть самі співати, які можуть вірші читати, щоб цей концерт відбувся в Криму. І в Криму, по всіх містах України. А в Криму обов'язково. Я на кожному концерті, до речі, запитую, чи є хтось з Криму, і майже завжди хтось піднімає руку. І я завжди кажу, що буде перемога, буде звільнення Криму. Ви обов'язково будете відпочивати своїми сім'ями, дітками, з дружинами в Криму, будете бачити афіші з моїм прізвищем, і ви будете приходити і казати, пам'ятаєш, Авдіївка, такий-то рік, пам'ятаєш, кримський такий-то рік? І вас кажу, пожиттєво буде вільний вхід на всі мої концерти. І в Криму обов'язково. Прекрасна позиція, яка може бути прикладом того, як зцілювати рани війни, які би вони не були, якими би вони не здавалися незагоєними, але якщо на любові тримається світ, як співає наша гостя, то це той дороговказ, за яким кожен прийде обов'язково до зцілення. Я в цьому абсолютно переконана. Анжела Ярмолюк, співачка, заслужена артистка, заслужена діячка мистецтв України, солістка академічного ансамблю пісні танців Національної гвардії України, ветеранка Збройних сил України, волонтерка, була сьогодні нашою гостею. Дуже дякую за цю розмову. Нехай вам Бог помагає у всіх ваших справах. Дякую сердечно і вам теж успіхів, і дякую, що запрошуєте і даєте можливість поспілкуватися і бути в ефірі. Розмову з гостею провадила Галина Бабій.